За відвагу у службі поліцейські з роти ТОР батальйону патрульної поліції у місті Краматорськ та Слов'янськ отримали відзнаки від Міністерства внутрішніх справ. Поліцейські врятували чоловіка, який мав намір скоїти самогубство. Лейтенант Захар Волков, сержант Богдан Соколов та капрал Альона Березан отримали нагрудні знаки за відвагу у службі та годинник від голови національної поліції. Нагадаємо, у Краматорську чоловік намагався накласти на себе руки, але поліцейські встигли його врятувати. Патрулюючи вулицю Олекса Тихого, правоохоронці побачили, що на дереві у зашморгу висить людина. Вони відразу ж почали рятувати чоловіка. Медики відзначили, що ще одна хвилина вирішила б долю громадянина, але патрульні вчасно відреагували на надзвичайну подію.